Збиранка – така назва безкоштовного денного літнього табору для дітей-переселенців та школярів обласного центру, що почав діяти в Тернополі. Його організатори розробили цікаву програму, аби діти весело та корисно провели час у колі ровесників. Волонтер Олександр каже, що радо відгукнувся на пропозицію долучитися до такого проєкту. Приходять нас діти, ми з ними проводимо різні активності, там якісь командні ігри всякі, якісь заняття, вони щось там рукоділити будуть, вони 5 днів будуть, потім в нас міняються інші діти, і знову ми з ними займаємось там тим, чим займалися з попередніми. У нас є молодша група в першу частину дня і старша група в другу частину дня. Колега Олександра Ольга зауважує, що заняття у таборі досить креативні і спрямовані на розвиток творчого потенціалу школярів. Можна було дати можливість поспілкуватися офлайн, бо всі ці коронавіруси, війна і так далі відібрали у них змогу взагалі навчатися очно. Вони завжди сидять за комп'ютерами і от така чудова можливість з ними поспівпрацювати наживо. Для дітей організатори передбачили низку занять у двох вікових групах по 20-25 осіб у ранкові та післяобідні години. Учасник табору, семикласник зі Львова Маркіян Стельмах, на канікули приїхав до Тернополя, де мешкають його бабуся з дідусем. Він розповідає, що вже знайшов нових друзів, які разом з ним виконували різні незвичні завдання. Ми малювали, потім ми гуляли, потім ми їли і робили паспорт. Що це за паспорт такий? Це просто, щоб могли тебе розрізнити. Просто, щоб могли тебе розрізнити. Координатор табору Анастасія Ложецька назвала головну мету табору, який діє завдяки освітній організації «Навчай для України» у співпраці з ініціативою «Безпечний простір». Табір існує для того, аби діти могли компенсувати свої навчальні втрати з одного боку, але з іншого боку знайти собі друзів і побути нормальними, звичайними дітьми. Проєкт проведення безкоштовного денного літнього табору для дітей-переселенців та школярів з Тернополя підтримала міжнародна організація Save the Children, яка допомагає розвитку дітей у різних країнах світу. Нині в Тернополі діє понад 10 літніх таборів відпочинку, а в області цього року планується оздоровити близько 1000 школярів. У першу чергу це діти учасників російсько-української війни. Спеціально для Українського національного інформаційного агентства «Укрінформ» з Тернополя Олег Снітовський.